Привіт, Україно! Коротеньке звітне відео про посів ячменю. Ячмінь у нас майстер зернограду. Сіємо на 15-те міжряддя 40-45 штучок на погонний метр. З добривами нітрамофоска зараз 120 кг на гектар у фізичній масі. Попередник кукурудза на зерно. Моніка 350 МВ тут була посіяна кукурудза. Ну, не суть-то важлива. Значить, по полю у нас в цьому році кращий обробіток, ніж в минулому. Ну, тому що сіємо на скільки це? Ну, на 2 тижні майже. Майже на 2 тижні раніше, ніж в минулому році. Тому провелося 2 дискування. Спочатку одне, можна сказати, зразу майже за комбайном по сухій землі, а друге вже вчора по вологій. Перед посівне, коротше кажучи. Міленько все. Ну, картинку спостерігаєте. Кучки були там, де зупинявся комбайн. Ми їх попалили. Ну, щоб покращити якість, як то кажуть, закладання насіння, щоб ж не поверху воно там покотилося і все. Це я зараз іду по дискованому, як бачите, тут ще не посіяне, але буде. Ось таке діло. Знову ж таки, повторюсь, вийшло непогано по дискуванню, набагато ж краще, тому я думаю, результат буде нормальний. Щось там на суботу, на неділю обіцяють дощі. Ну, будемо сподіватися, що пройдуть. Додадуть, якби земля така більш-менш волога, зерно лягає, ну, в принципі, в сереньку таку землю. Але, ну, вологи, в принципі, зараз би не завадило б додати, щоб з'єдналося, щоб точно отримати нормальні сходи і якомога скоріше. Закладаємо насіння якомога мільче. Ну, наскільки це взагалі можливо. Приблизно в середньому 3 см. Ну, ритися, показувати, самі розумієте, це ще соняшних там кукурудзу можна знайти. А так, от таке діло зернове взагалі така справа собі, як то кажуть, знаєте, час тільки витрачати. Так, ось у нас справа посіяно, зліва буде посіяно. Такий відосик коротенький, зараз походжу одним кадром, якби не знаю, скільки він там вийде, покажу і все, тому що трошки там зерна, видно, не вистачить, треба їхати та довівати, дотравляти, бо десь кілограм 200-300 треба додавати. Щось, ну, коротше, перерахувалися трошки. Ну, хоча, з іншої сторони, ми цей планували до 10 гектарів ячменя сіяти, а будемо сіяти десь 13 до 13. Тому, в принципі, не перерахувалися, просто площі переіначили, перекинули свої плани. Тому так і вийшло. Ось так. Ну, техніка вся наша, якби то повторювати по 10 разів, що там, як там, то таке діло. Я думаю, ви бачили з коптера трошки там. Все зрозуміло, що до чого. Вітри у нас південний зараз дме страшний. Ну, такий сильний. Видуває зайву вологу. Бажано хотілося б встигнути, там ж у нас ще гектара 3 кукурудзи стояло сирої. Ну, неначе як уже і не сира, ну, ми ще не пробували. Я думаю, сьогодні по завершенню посіву нарвем качанчиків на вологомір. І подивитися, що воно там з нею сталося. Ну, в принципі, вже донизу висять. То я думаю, вона вже підсохла, бо час пройшов немаленький. Так що так от. Ну, хлопці, все. На цьому буду завершувати, бо зараз зроблю останню заправку і буду їхати за насінням додому. Там Юра вже займається трошки цим питанням по підготуванню. Поїду допомагати, щоб менше простоювати, бо час іде, якби вже півтретього. Ну, щоб сьогодні вже засіяти, та і крайнє поле, як то кажуть. Це крайнє поле, посівна в цьому році у нас завершується. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, коментуйте. До побачення.